Розпаковка. Моя перша в житті попрасована сорочка. Я не хочу з ними. Я його з собою візьму. Ні. Добрий день. Нацепили на мене. Отак руки і отуда, отак чік. Може, нам треба зараз буде картоплю викинути. Зараз будемо бургерочки мутити. Ага. У мене впала котлета. Привіт. Мене звати Слава. Я можу бути вам відомий як отой. І сьогодні я цілий день працюю в Макдональдс. Буду готувати, їсти, багато питати і дізнаватися, що там взагалі всередині відбувається. Погнали зі мною. До речі, коли я був малим, мама казала, що буде мене водити в Макдональдс тільки по святам. Но пацан вирос. І тепер Big Mac меню 6 нагетсів, 4 пачки сирних соуса, по 2 нагетси на одну пачку. Чого? Бо я це люблю. Воу-воу-воу! І зараз ми будемо знайомитися з моїм інструктором. Угу. Добрий день. Добрий день, Слава. Мене звати Слава, а вас, пане? Стефан. Я сьогодні твій інструктор з навчання і буду показувати тобі всі таємниці Макдональдса. І я готовий дізнатися кожну деталь. Що це в мене таке лежить? Це твоя уніформа на сьогодні. Хорошо. І ми зробили тобі бейджики, і обрай, який буде у тебе сьогодні. Варіанти в мене сьогодні два. Це є або отой, або В'ячеслав. І я думаю, що я, напевно, піду з бейджиком отой. Да? Давайте спробуємо його. Так, що, який у нас план дій? Зараз ми покажемо тобі ресторан зсередини. Okay. І ти побачиш всі таємниці зсередини. Для того, щоб зайти, у нас є чарівна карточка. Хорошо. Ми прикладаємо і заходимо. І зараз ми побачимо наш ресторан зсередини. Окей. Okay. Перше, що тобі потрібно, це чоловічий гардероб. Прийняв. Дайте мені буквально 2 хвилинки, і я до вас повернуся. Розпаковка. Зараз ми подивимося, що взагалі мені команда Макдональдс підготувала. Кепочка. Добре, зараз піде в роботу. Окей, це ремінь у нас. Бейджик в мене сьогодні буде отой. Рубашечка. Мені сказали, що її треба пресувати. Я, чесно кажучи, ніколи в житті речі не пресував. І це буде непоганий челендж для мене. Окей. Потім ще й прибирати доведеться. Так, і штанішки. Сподіваюся, хоча б їх мені пресувати не доведеться. Але підозрюю, що доведеться. А кросівочки. А що ж у нас знаходиться в самій роздягальні? Бачу, тут є душ і туалет. В принципі, це все, що потрібно мені для того, щоб лишитися тут жити. Якщо мене будуть кормити. То що? Получається, зараз попресуємося і зустрічаємо нового мене. Стефан, мені потрібна як мінімум твоя моральна підтримка, тому що я ніколи в житті не прасував речі. Скажи мені, будь ласка, по-перше, для чого це? А по-друге, як це взагалі працює? Взагалі, для того, щоб є стандарти вигляду працівника, форма повинна бути випрасована, випрана. І, по-друге, це вбиває всі шкідливі бактерії, які є на уніформі твоїй. Окей, make sense. Це також дуже важливо. А скажи мені, будь ласка, ця форма, вона потім лишається, і ви її берете з собою додому, ви її так, берете вдома? Так, ми кожен день перемо і кожну зміну ми прасуємо. Вдома? Ні, тут. Тут? Тут. Окей. Ну, перемо вдома, а прасуємо тут. А скільки в тебе комплектів взагалі є? Взагалі, щоб комфортно працювати, і компанія видає по 3 комплекти уніформи. Клас. Особливо влітку, коли давай ввімкнемо його. Ага. Да, влітку я можу собі уявити, у мене би ці 3 комплекти на день йшли. Боже, я буду такий наглажений. Слухай, а в мене є таке питання до тебе. От я знаю, що на початку повномасштабки, коли почалося повномасштабне вторгнення, заклади ж не працювали. Скільки, півроку десь не працювали? 7 місяців. 7 місяців. Так. Але, наскільки я знаю, скажи мені, чи це правда, можливо, я помиляюся, бо я читав це і в Твіттері, і в Телеграм-каналах, що вам при цьому все рівно виплачували повну зарплатню. Так, це дійсно так. Виплачували середню зарплатню до відкриття. І також нам виплатили ще додаткову зарплатню. 25 лютого, якщо я не помиляюсь. Ти що, я живу насправді Макдональдсом. Мені коли сказали, що ми будемо знімати це шоу, я такий, окей, кращого мечу, мені здається, по бренду бути не могло. Ну,
Моя перша в житті попресована сорочка. Коли, як не в 25 років, ні? Ти переодягайся і будемо добро далі працювати. Слухаюсь, бос. Бачу світ, це і місце. Хто хоче скуштувати Біг Мак? Зараз ми вам його приготуємо. Стефан! Нема Стефана. Так, Слава. Що таке обладнання? Це обладнання для роботи ресторану. А це? Це гардероб для наших. А, окей. Я не зміг відкрити. Він на магнитах. Я думав, він закритий. Я думав, там вогнегасники знаходяться. А що таке компакторна? Дивись, зараз проведу тобі екскурсію всередині ресторану. Компакторна. Це у нас окреме приміщення, де ми сортуємо, досортовуємо відходи. Як ти міг побачити, у нас в залі є сортувальні станції. І сам компактор, там, де ми під тиском компактуємо сміття. Блін, це так класно. І ви це все робите кожного разу, кожного коли разу очищуєте оцей пакет, витягуєте? Так. Да? Клас. Далі ми пройдемо по коридору. Тут у нас зона прання. Поняв. Ми окремо беремо мопи та ганчірки. Поняв. Таці натираємо після кожного відвідувача, тому можна бути впевненими, що вони продезінфіковані. І ви це робите в рукавичках? Так. Схема роботи на ділянці зал. Зал. Миття треш-бінів сортувальних станцій. Кількість обладнання – 2, тривалість – 30 хвилин. Орієнтовний час початку завдання – 23 хвилини. Орієнтовний час закінчення – 23.30. Зрозуміло. Далі ми підемо по коридору і побачимо наш кулер. Все як удома. Клас. Холодильник, морозильник. Тобто приблизно такий самий, чесно кажучи, я тобі хочу сказати. Щоб зайти всередину, нам потрібно одягнути куртки, бо там холодно. Холодно. Далі ми побачимо кулер, де зберігається все при температурі плюс 1, плюс 4. Наприклад, латук. Угу. Зачиняю обов'язково двері, щоб прийняти, зберігалася температура. Чи є латук від постачальників в Київській області він виготовлюється. Огірки, цибуля, сир і менталь, який йде в тесті. Клас, окей. Так, а що це таке? Слухай, ну тут морозильна камера. Мінус 23, мінус 18. Тут ми можемо побачити наші полуфабрикати. Угу. Курка. Нагетси, булочки. Вони нам вже відразу нарізані? Так, нарізані, вони приходять до нас вже заморожені. Окей. Картопелька наша, діпи, фрі і м'ясо. Ага. Так цікаво, як м'ясо виглядає. А як часто взагалі тут потрібно бувати? За потребності, у нас є працівники на позиції ДЕЛ. Вони приносять всю продукцію на кухню, і там вона зберігається також в таких навісних. Далі ми підемо і побачимо кімнату менеджерів. Тут виконується вся адмінробота. Добрий день. Побачимо комору. Тут зберігається все, що зберігається при кімнатній температурі. Тут у нас розморожуються булочки, соуса, упаковки. Прикольно. А м'ясо теж тут розморожується? Ні, м'ясо у нас не розморожується, воно... Ви його відразу готуєте? Так. А що це така штучка? Це іграшка в Happy Meal. Прикол. Дарую. Дякую. А як вона тут опинилась? А потім мене звільнять. Ну, вона тут має лежати? Я лишаю її тут? Так, залишаю її. Добре. Так. Технічне приміщення. Ти тут побачиш дуже крутезну систему фільтрації води. Вона в декілька етапів вона фільтрується. Ти можеш бути впевнений, що ця вода буде безпечна. Слухай, в мене на кухні стоїть зворотній осмос, вроді це називається. Ну, воно, звісно, послабіє, ніж тут. Далі у нас кімната персоналу. Тут ти можеш... Слухай, блін, тут як прям як в основному залі. Прикольно. Так.
інтер'єр дуже аутентичний. Тут є комп'ютер, можеш подивитися матеріали навчальні. Тут обідаємо. Значить, Кока-Кола тут реально робиться з сиропу. З сиропів, так. Клас. А як він виглядає взагалі? Є можливість відкрити, подивитися, чи це. Ну, взагалі воно зберігається так і не як інакше. Я зрозумів. Там є якийсь окремий краник, да? Ну. Ось, і там пакет з сиропом. Я поняв. Так, і в нас тепер свята святих, виходить. Так, коли ти приходиш на роботу, у кожного працівника є своя карточка. Комп'ютер рахує, скільки ти годин відпрацював. Похвилинно, все похвилинно. Окей. Тобто, ти можеш бути впевнений, що тобі заплатять за кожну хвилинку твою. Так, що далі? Далі у нас є планшет, в якому ми фіксуємо графік миття рук. Ми це впроваджуємо. Навіть таке є. Так. Добре. Перед тим, як вийти на кухню, потрібно буде зняти всі прикраси, телефон, годинники. Добре, а для чого це? Для того, щоб запобігти фізичного забруднення в нашій їжі. Добре, добре, плюс. Зараз я тоді зганяю в переодягалку, покладу це все і повернусь до тебе. Погнали, так, все, добре, годинника в мене нема, сережки в мене немає. Що далі? Так, але є невеличкий нюанс. Який? Це твоя борода та вуса. Але для тебе... А розкажи, що це нюанс? Це наш зовнішній вигляд та також безпека продукції. Окей, не можна, щоб нічого не потрапляло. Так, але для тебе сьогодні ми зробимо виключення. Я просто, якщо побрись, мене люди впізнавати перестануть. Я розумію. Беремо наборідник. Ага. Спеціально тільки для тебе зробили його, купили. Вау. А тобто у вас більше ніякі працівники, вони не мають рослинності на обличчі, нічого, так? Да? Ні. Окей. Зараз чекай. Чик. Щас зацінимо. Отак. Прийшов, нацепили на мене. Боже, ця пляма від загару. Слухай, мене, чесно кажучи, сердечко тьохкає. Я прям, ну, чекав цей момент. Я зараз буду робити бургери. Отож, бо ми попали в місце, де відбувається магія. І зараз Стефан буде мені розповідати, як це все працює, а потім, можливо, я навіть спробую трішечки щось приготувати. Шановний Стефан, розкажи, будь ласка, як це все працює. Це наша зона виробництва, лінія виробництва. Тут ми доготовлюємо наші бургери. Наші булочки вже розморожені, як ти пам'ятаєш, в фрізері вони були заморожені. Тостер там, де карамелізується булочка. А що це тут написано? Лінія 1-2, латут L? Це таймера на продукцію у нас. Ми використовуємо тільки свіжу продукцію, не протерміновану. Так, а якщо таймер от стікає час? Ми викидаємо продукцію. Просто викидаємо? Просто викидаємо. І щоб... не віддаєте нікому? Просто ні, от вона йде викидаємо. На а не можу я, наприклад, собі додому забрати? Ні. Прям ніяк? Прям ніяк. Побачимо. Так і хочеться сюди, оце тупо взяти ні. Отак руки ні, і отуди отак чік. Тут ми готуємо нашу курочку, рибу. Мені подобається, що тут прямо написано спайсі, нагет, стріпс, начос. Що так. За начос? Новинка вийшла вчора замість камамберу. Сир чеддер начос. Коштуємо. А що таке пай-пай? Пай – це пирожки наші. Добре. А, воно теж на... Окей. Так. Що це? І як це працює? І чи це можна їсти прямо зараз? Прямо зараз – ні. Шкода. Але коли ми підемо на обід, ми собі купимо і будемо їсти. А як часто ти їш Макдональдс? Ти свою їжу береш з дому, чи ти їси Макдональдс? Інколи я беру свою, але... Найчастіше це Макдональдс, так. Окей. Окей. І що, а що це означає? Це наша шафа. Воно таке тепленьке. Так, температура 93 градуси, вона підтримує свою температуру. А де сирний соус? У мене головне питання. Сирний соус у нас зберігається в холодильнику. Тому що він заслуговує на окрему повагу, бо це сирний соус, ребятки. Тут у нас зона напоїв та десертів. Тут ми готуємо нашу каву. Морозиво наше ось тут готується. А кава в Україні росте? Ні. Я жартую. 100% арабіка – це щось класне? Це класно. Окей, хорошо. Далі ми будемо рухатися в зону видачі замовлень. Зараз ми будемо рухатися в зону видачі замовлень. Чув, що коли людина бере оцю штуку і йде з нею кудись, що ви її шукаєте по якомусь GPS-елементу, який є всередині цієї штуки. Це не прикол? Ні. Ми тиснемо на нього. Так, ага. І ми бачимо зону, де він приблизно стоїть. Клас. І ми розуміємо, що... Ось там наші столики, і ми будемо там шукати наш тент. Клас. Окей. Let's go further, як то кажуть.
А тепер йдемо готувати. О, я готовий до цього. Я не хочу з ним. Я його з собою візьму. Ні. Не можна? Потрібно покласти його. Сирний соус. Для наших клієнтів. Потрібно одягнути фартух. Чистий фартух. Тримай. Дякую. Одягаємо його. Якоюсь стороною, чекай. Все, бачу. Коричневий ще від себе. Чікс. Мені личить? І сушимо насухо. А тепер витираємо свої ручки, щоб вони були сухими, і ми були готові до приготування картопельки. Виходить, зараз я беру на фасовую, там є спеціальна кнопочка. Ідіть сюди, зараз я вам все покажу. Дивитеся? Дивіться. Нема картоплі? А як вам такий прикол? Я просто опускаю, виходить. Люди добрі. Так, і тепер натискаю один. Все працює, а я запам'ятав це з першого разу. Значить що? Значить скоро я зможу стати директором цього закладу. Добрий день. Мене Слава звати. Ми тільки що в попередньому кадрі з вами бачилися. Ми зараз будемо брати інтерв'ю в Анастасії. Вона тут директором працює. Анастасія, привіт. Привіт. Мене Слава звати. Настя. У мене до тебе є ряд серйозних запитань. Супер, задавай. Ти даси мені на них відповідь? Ну, звичайно. Смачно? Ще й безкоштовно? Агонь. Розкажи мені, умовно, якщо я хочу влаштуватися в Макдональдс і досягнути твого рівня, я можу досягнути це потенційно швидше, правильно? Звичайно. Окей. В мене є якась можливість пройти це все екстерном і найнятися відразу на директора? Чи все ж таки це історія, де кожен працівник має, щоб досягнути якихось висот, пройти повний шлях з нуля? У нашій компанії кожен директор був працівником. Тому ми починаємо кар'єрний шлях з посади працівник закладу. Але, в принципі, щоб перейти на кожну з посад, потрібно плюс-мінус 3 місяці. Окей. Керівник відділу – це передпосада перед посадою директора. І потім, в принципі, ти можеш податися на прискорену програму розвитку JUMP, яку запровадили у цьому році в нашій компанії, яка розрахована на 6 місяців. І після цього ти, в принципі, готовий бути директором. А в чому суть цієї програми JUMP? Там є два направлення. Це операційний функціонал та направлення по компетенціям, яким, скажімо так, наділена людина. Угу. Тобто, простими словами, вона качає твої лідерські навички і плюс дає тобі операційні знання стосовно управління рестораном. Добре. Питання, що по зарплатні? Тому що, взагалі, зараз я вже менше цього чую, але раніше був такий стереотип, що, умовно, от там стояти, кричати «вільна каса» – це щось дуже таке, там, я не знаю, посереднє. Але при цьому, от я сьогодні побув в ресторані вашому, я поспостерігав за побутом ваших працівників, і я хочу сказати, що вони себе дуже класно почувають. Дивись, зарплатня залежить від певних умов. Тобто це твої часові можливості, а також той час, у який ти можеш працювати. Окей. Тому, в принципі, ми можемо прямо зараз зайти на зарплатний калькулятор McDonald's та розрахувати твою зарплату відповідно, наприклад, до твоїх можливостей. Окей, а як мені туди зайти? Зараз покажу. Система? Доставай телефон. А, тобто я можу це прямо в інтернеті? Так, звичайно. Так, що я пишу? Тобі потрібно в Гуглі написати зарплатний калькулятор McDonald's. Так, секунду. Так. Я заходжу на цей зарплатний калькулятор. Так. Погнали. Місто Київ. Тут ми обираємо регіон. Добре. Як працюватимо ти можеш працювати? День. Будь-який час. Все. Розрахувати. Слухайте, ну моя заробітна плата може становити 17 624 гривні 43 копійки після відрахування податків. Я так розумію, це стартова зарплатня, правильно? Це не стартова, це при повній виробітці. Окей. Ще хвилину 27. Ми з вами потусуємося, поговоримо, а потім я буду діставати цю картопельку, я її висиплю сюди, потім я її посолю, потім я її запакую в пакетики. Ви такого ще, чесно кажучи, не бачили. Потрібно викинути цю картопельку. Цю картопельку так. Треба? Куди? Береш совочок цей. Просто і ось. Викидаю її в смітник? Так. Боже, нам треба зараз буде картоплю викинути. Оцей совок? Так. Подивіться, скільки там тої картоплі, до мене серце крається це бачити. Чікс. Чік. Готово. Тепер нам потрібно почекати. Секунд. Після чого я беру цю картоплю, висипаю. Чік. Тепер беремо совочок.
перемішуємо. І потрібно буде набрати середню. Середня ось. Середня ось ця. Середня картопля робиться. Чік. Так, це я зробив середню? Так. І тепер ставиш ось сюди її. От сюди ставлю. Так. Все. Плюс. Все. Бос, командуйте далі, я готовий їхати. Прошу пана. Дякую. Коротше, мені сказали, що не можна торкатися маски, не можна торкатися себе, не можна торкатися інших людей. І тому кожні 10 секунд я тепер мию руки. Що я зроблю? Зараз будемо бургерочки мутити. Ага. А тепер будемо смажити курку, рибу і пиріжки. Що це воно пікає? Це що риба вже готова. Готова. Хорошо. Я готовий. Фритюру не торкаємося. Нам потрібна спеціальна корзинка для нагетсів. Так. Я ставлю тобі, ти насипаєш. Тільки цією рукою. Скільки? Скільки нам потрібно? 14 штучок. 14 штучок? Так. І чекайте, це потрібно... треба вміти рахувати. Раз, два, три, чотири. І це потрібно в темпі робити. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, боже, у мене стрес. 12, 13, 14. І тепер дивись. Ні. Тепер у нас перехресне забруднення на цій корзинці. А що це? Я тепер, це все заново тепер? Так, і потрібно мити корзинку. Йолки-палки. 14 штук. Які ти, оцією рукою я беру. Які ти успішно утилізував. Не бери цією перчаткою нічого, крім сирих продуктів. Да, а саму... ти можеш відкрити лівою оці, рукою. Все, прийняв. Так. Так, добре, погнали. 14 штук. Раз, два, три, чотири. Хто там чекає, пробачте мене, будь ласка, я старався. Шість, вісім, десять, дванадцять. Батьку, я майже все. 14. Так, молодець. Що тепер? Тепер знімаємо. Як я показував, ось так. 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 А що таке перехресне забруднення? Це коли ти заморожену продукцію взяв і переніс на вже стерильні руки. Окей, добре. Так, що я тепер, тепер беру це отак? Так. Оба. І ставиш нагетси. Ваночку з-під нагетси. Так, ваночка з-під нагетсів пішла. І натискаєш як на картоплі. Воно так шкварчить класно. Так. Добре, що я роблю? Відкриваєш цією рукою. Цією рукою. Так. Береш два шматочки риби. Так. І куди? І кладеш... Отак? Ні. Отак? По-іншому. Ні-ні-ні. Ось так, як ти взяв. Отак, ось так. Сюди. Все, дійшло. Ну, я такий, ще чуть-чуть зелененький. Ага. Погнали. І на єдинічечку. Не туди. Не туди. Все. Все, три хвилини. Наші нагетси приготувалися. Так, опа. Чик, чик. А тепер ми беремо спеціальну штучку для нагетсів. Ось оце вона. Я беру. І ось так. Чик, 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 чик. І тепер я ставлю їх туди. Так. Під кожною продукцією є свій слоп. А як мені зрозуміти? Нагетс. От сюди. Так. Ой, воно гаряче? Так, 93 градуси. Треба бути обережним. І нажимаєш таймер. І у нас вилетіли стріпси. Тобто їх потрібно викинути. Окей. Викидаєш відро. Як я беру отак? Ну, зараз... щоб не обпектися, береш, ну ось. Слухай, ну це треба навчитися брати ще так, щоб не обпектися. І притримує металеву... А воно ж гаряче. Ну... Ой-ой. Так. Зараз... Оп. Оп. Так, добре, що у нас? Риба... Дві секунди. Чікс. Чік. Чекай. А, от. От так. І натискаємо. Чік. Чік. Добре. Тепер я беру. Де там у нас риба? Філет зверху, да? Так?
чекай, це треба так навчитися запихати, звісно, щоб... Опа! І також у нас ставимо таймер і викидаємо курку. І курку викидаємо. Так. А диви, мені дає в руки гаряче, сам не хоче викидати. Стефан знає, в чому справа. Курочка полетіла. Чик. Та випадає. Тепер... Я боюся гаряче. Тепер на мийку це потрібно так. Тільки угу. Бери цей лоточок також. І потрібно обов'язково ручки помити. Добре. Ну, пробачте мене, ну буває у мене таке. Ну, людський фактор, розумієте? Так чи інакше ми не робите. Вон колега теж руки миє. Певно, теж бороду торкався. Зараз ми будемо робити бургер. Почнемо з м'яса. Зараз пан тут все доробить, ми займемо його місце. Так би мовити, підсидимо. І я буду займатися серйозними ділами. Правда, головне тут не перегрішити з цибулькою, бо я цибулю не дуже люблю. І, ну, оскільки я не дуже люблю, я б її в принципі не додавав, ну, прийдеться. В принципі, сальса гриль також. Тут все гаряче, руками до всього ми не торкаємося. Спеціальний інвентар є для чистки гриля. Після кожної закладки м'яса ми обов'язково зачищаємо створочки. Беремо рукавичку. Чик. Надягаємо. І беремо 6 кусочків десятки. 6 кусочків. Максимальна закладка десятки, 6 шматків. Добре. Там такі шайби прям. Так. Ними вбити можна? І що я роблю? І дивись. Закладаємо м'ясо. Тільки закладка вже невірна. Потрібно ось так йти. Є сільничка. 0,3 грами на кожен шматок м'яса. Добре. І цибуля. Окей. І потрібно... Боже, як ти швидко це робиш? Тобі потрібно це все зняти за 18 секунд. За 18 секунд? Так. Так, погнали. Чик. Тільки м'ясо на м'ясо. Ну. А так не можна? Ну, взагалі ні. Блін. У мене впала котлета! Та йом, давай, давай, сюди. Активніше. Це було майже 18 секунд. Добре. Але знаєте, потрібно буде... Що? Я знов торкнувся маски. А це знаєш, значить, що я йду мити руки. Ну там дуже великі. Просто на секунду підійдіть. Гляньте, які тут котлети. Мені дали якісь дитячі, а тут гляньте на розмір котлети. Будемо готувати бігмак? Давай. На обід сюди. Булочки. Дивись. Так. Це добре, лінія... яка схема взагалі? Де, лінія... де моя зона, де я це все збираю? Лінія ініціації. Це ось тут зберігаються булочки, тут тосер, булочки карамелізуються. Це лінія виробництва. Так. Тобто беремо булочки, відкриваємо по шву їх. Ага. І беремо 3 булочки. Так. Тому що бігмак складається з 3. Добре. Беремо. Я тобі показую, ти повторюєш. Іди сюди. Зараз я вам все покажу. Є корона, середина та основа. О, корона. Дивіться, це оце корона. А тут прям написано, зацініть. Все, тепер готуємо упаковочку. Упаковочки висять у нас дуже зручно. Оце головна упаковочка, ребята. Оце упаковочка для бігмака, головна. Береш і складаєш. Да, о, випадають. Так. Булочки карамелізуються 23 секунди. І складаєш свій перший бігмак. Так, я показую, це роблю. Давай, я повторюю за тобою. Ти повторюєш. Береш, кладеш корону і середину наверх. Так. А основу на низ. Так. У нас є соус бігмак. Чик. Далі беремо 28 грам латочку. Більше, менше? Достатньо ось. І складаєш. Ну, думаю, майже як в тебе. Майже. Боже, це виглядає дуже смачно. Так, бос, що далі? Так, тепер рухаємось до шафи з протеїнами. З протеїнами. Це м'ясо тут зберігається. Тут м'ясо. Беремо червоними щипчиками. Так. По 2 шматочки, наверх і на низ. Добре. Давай. Тепер береш крабіком руки свої, не торкаючись м'яса. Обов'язково не торкаючись м'яса. Так. І перекладаєш серединку на основу.
Оп. Так. І накриваєш коронкою. А, і все. І все. Чик. Тепер береш паперовий крафтовий конвертик. Угу. Так, тепер я кладу тепер його. Паперовий. Так. І кладеш ось так. Боже, я зробив перший в житті Big Mac. Його ж і з'їм. Закриваєш. Так. І все, і відправляєш у лінію. Що ви можете собі подумати? Приготували ми тільки що ці два бігмака. А зараз ми до них додамо картопельку фрі, сирний соус, колу з льодом. І на обідок собі підемо. Слава, що там? Все дуже сложно. Доставка, пакет, ваучер текст, список замовлень, виклик замовлення сход, список замовлень ход, список голову болт, виклик з пам'яті, наступна машина, менеджер менеджера. Менеджер менеджера? Це взагалі що таке? Меню менеджера. А. Добре, але можна нам мені просто колу? Дивись, Big Mac. Меню. Меню ми не можемо пробувати, ми тільки окремо. Добре. Big Mac, картопелька, соус сирний. Так. І давай ще, ми можемо цей прикол додати? Чеддер начес? Так, звісно. Заходиш в снеки. І сир чеддер начес. Соус без соусу. Добре, без соусу. Так, все. І все. А тепер ти собі. Ну, я собі також Big Mac. Ну і все. Просто Big Mac? Так. І їжа робітника. Для того, щоб нам пробити їжу, нам потрібен менеджер, щоб провів свої карти. А ти коло будеш? Коло у нас безкоштовна для працівників. Ти будеш? Коло? Так. Ну так. Ну то додай. Так, ми самі собі наберемо. А, це так працює, так. Все. Ну я бачу, людина зелена. І кличемо менеджера. Настю. Менеджер! Добрий день. Добрий день. Ви нас накормите? Так. Да. Ми будемо вам дуже вдячні. Нарешті це трапиться. Боїмо вже. Це головна задача, хоча я ще сюди прийшов. Так. І що? Точного. Дякую тобі теж. Насправді, я тобі хочу сказати, прикольно це все працює, але є ж дуже одне важливе питання. Воно ж зараз все відбувається все рівно в умовах повномасштабної війни. Так. Розкажи мені, як, ну, на своєму прикладі, як ти себе почуваєш взагалі? Що по менталочки? Взагалі, компанія надає доступ до 7 безкоштовних сеансів терапії? Психолога. Mm-hmm. Так. Ти можеш свій запит надіслати, і тобі виберуть спеціаліста, який тобі допоможе. Ти користувався цим вже? Так. І як? Ну, взагалі круто, воно допомагає. Тебе є якась мрія в маку, яку би ти хотів досягнути? Зростати. Да? Клас. Це скільки ти вже років тут працюєш? Майже 3 роки буде в листопаді. Угу. На якій ти зараз посаді? Зараз я на посаді інструктор з навчання. Я знаю, що на початку повномасштабного вторгнення компанія McDonald's протягом 7 місяців, що не працювали ресторани, вона продовжувала виплачувати повну зарплатню своїм працівникам. В звичному режимі роботи, от як зараз, він умовно звичний, так? Ми, звісно, маємо, на жаль, повітряні тривоги тощо, але якщо ми говоримо про класичний режим праці, що по бонусам? Ми розуміємо, що є зарплатня, чи присутні якісь бонуси? Так, звичайно. У нас є програма бонусів окремо для працівників та для менеджерів. В принципі, для працівників у нас щомісячний бонус індивідуальний та щорічний командний бонус. Від чого вони залежать? Від їхніх знань та прояву, по суті, від того, як вони працюють. Від ефективності? Так. Окей. І на річній основі їм виплачується бонус за результатами роботи ресторану, тобто фінансові показники. Це перший момент. Другий момент – це програма Макбакса. В принципі, один Макбакс – це 180 гривень. Ми нагороджуємо працівників за досягнення, рекорди, відповідність нашим цінностям. Це теж є бонусом для них. Як я потім можу ці Макбакси використовувати? Вони віддають адмінпомічнику, він закриває їх зарплату. Ага, тобто я можу це переводити так, буквально так, в кошти так. свої. Клас. Тобто один Макбакс дорівнює 180 гривень. Клас, окей. І я знаю, знову ж таки, я перепрошую, що в мене кількість, можливо, питань, які, можливо, десь вони не надто позитивні, але я просто хочу зрозуміти для себе, я думаю, що нашим глядачам теж може бути це цікаво. На жаль, станом на сьогодні в Україні, і в майбутньому, на жаль, буде лише більше людей з інвалідністю. Різного типу.
Питання інклюзивності. В компанії працює 400 людей з інвалідністю. І з 24-го року була розроблена програма для розвитку та навчання таких працівників. І, в принципі, це відповідає нашій цінності рівність. Угу. Тобто в Макдональдс рівні умови для кожного, в незалежності від будь-яких моментів. А як ви розважаєтеся? От дуже, я тобі хочу сказати, дуже інтенсивний насправді режим праці. Угу. Я по собі, ну звісно, коли ти вже маєш це на якомусь автоматизованому процесі, ти розумієш, як працюють ці історії, ці станції, правильно я кажу? Звичайно. Станції. От, ти розумієш, як це угу. швидко робити, але все рівно це режим досить інтенсивний. Як ви розважаєтеся? А на роботі ти маєш на увазі? Ну, на роботі, поза роботою. Можливо, у вас є якісь тімбілдинги, як люблять казати айтішники. А на роботі це мотиваційні конкурси, які придумують мої менеджери для працівників. Тобто так само, наприклад, винагородою є MacBucks. Окей. От. А в принципі, раз на півроку плюс-мінус ми стараємося повести працівників на корпоратив, назвемо це так. Окей. Тобто вони там знайомляться, адаптуються. Бо враховуючи те, що ми живемо в умовах комендантської години, вони не встигаю після зміни налагоджувати зв'язки, назвемо це так. От, в принципі, ось так. Клас. Наразі ось так. Слухай, виглядає все насправді, як, мені здається, ідеальне місце для праці. І особливо, якщо ти шукаєш чогось стабільного. Тому що, якщо я розумію правильно, це про місце, де я можу прийти і залишитися тут насправді настільки, наскільки я хочу, і найчастіше це величезна тривалість часу. Я правда? Прийшла попрацювати сюди на півроку. На півроку? Да. Я, у січні буде 15. 15? Да. Окей. Друзі, беріть на замітку, я не знаю, що вам ще сказати. Дякую тобі велике. Дякую. Я був радий з тобою познайомитися. Навзаєм. Гарного тобі дня. І тобі. Давай швидше, потрібно обслуговувати. Обслуговувати клієнтів. Це алкоголь? Ні. Це сиропи. Як вино. Сиропи для кави. Прийняв. Дивись, у нас напої зараз набираються автоматично, ми ставимо їх на стійку. На видачу, добре. Так, кола. Так. Оце в нас спрайт. Спрайт, так. Хорошо, спрайт получить. З льодом, значить спрайт ставимо сюди. Це американо велике. Беремо. Америка велика там написано. Знали б вони, яка Україна велика. Беремо 0,3 стаканчик. Добре. Гарячий. Витягуй. Так. І ставимо. Ставлю сюди. І а це три однакові машинки? Ну, майже так. Плюс-мінус. Добре. І що я натискаю? Американо класично. Класичне. А з молоком? Без. Там американо просто. Ага, окей, оце. Так. Так, ну це ж, звісно, у нас кола. Без льоду? Да. Тоді наверх. Наверх. А про це кожен працівник знає? Так. І ця теж без льоду, теж наверх? Так, наверх. Поморозимо. Навчу тебе робити ріжочки. Давай. Беремо серветкою ріжочок. Обов'язково серветкою. Так. Бери. Оце? Ось зараз буде щось дуже галіме. Ну, в мене найкраще вийшло. Ціна? Слухайте, ну настільки вже й погано, я вам скажу. Фух, ну, я живий. Ну що, Слава, сподобалось тобі? Слухай, ну, я тобі хочу сказати, що дуже навіть. Тому що, знаючи, що в тебе 50% знижки і безкоштовні напої, я би готовий був тут працювати весь час, чесно кажучи. Дякую тобі велико. Дякую тобі. Клас. Я знаєш що, давай ми, напевно, зробимо наступним чином. Я дуже тобі вдячний, що ми з тобою це все організували. Розвертайся, ми ще спортимо тобі футболку, залишимо на ній величезний цей автограф. Може, вона навіть потім на якомусь аукціоні кудись піде, для розіграшу або для якогось шоу. Але я тобі хочу сказати, в тебе вона тепер трішки брудна, тобі прийдеться її міняти. У мене є для тебе подарунок невеликий. Ти зараз підеш в переодягалку і будеш міняти. Я тебе вітаю. Тому що тебе підвищують сьогодні до менеджера. Колеги, з сьогоднішнього дня Стефан підвищується на посаду лідер зміни. Дякую. Ну що?
Опиши в двох словах. Несподівано і... Ну... Несподівано і ну. Ну, так і запишемо. І ну. Вітаю тебе. Дякую. Ти крутий. Величезно дякую. Дякую тобі. Зараз підемо ще тортика бахнемо. В принципі. Ну так, да. А потім бахнемо. Так що пам'ятайте, шановні глядачі, що Макдональдс – це велика сім'я, і ви можете стати її частиною. Так що долучайтесь, заходьте на сайт Макдональдс, дивіться зарплатні, отримайте безкоштовну психологічну допомогу, курси англійської мови, високу зарплатню і, звісно ж, знижку на їжу і безкоштовні напої. Ейо, слухайте сюди. І навіть коли треба буде збрити свої вуса, погоджуся на це, бо у нас стерильна туса. Подайте мені булочку, котлетку і латук. Зберу вам два бігмаки конвеєром із рук. Візьму попити колу, піду перепочити, а потім освіжитися у морозилку трошки. Дістати звідти соус, трохи соком все змочити. Танцює моє тіло, працюють мої ножки. Я близько дня побув тут, щоб вам все показати. Помив раз 30 руки, не можна же торкатись. Якщо тобі цікаво це, заявочку скидати. Дай, анкета є на сайті, тобі подзвонять зай. Бо Макдональдс – це стабільна зарплатня, офіційне працевлаштування, сім'я і тонни-тонни бонусів. Побачимося, був радий вас бачити.